Пан Володимир – колишній військовослужбовець. Однак після того, як отримав важку травму і на фронт повернутися вже не може, знайшов для себе справу, як може бути корисним тут, у тилу. Чоловік виготовляє для своїх побратимів буржуйки. Почалася війна, я пов'язався з Харкова, найбільше. Тобто, почав вчитися. Там один дідусь розказав, як правильно робити буржуйку, щоб не було і не диміла, щоб не виходили гази внутрь, так поділити, наприклад, 70 см, поділити так, щоб верх мав не менше 20 см. Тобто 25 і більше, але не менше. Тому що там потім не встигає перегорювати і дим виходить. Такі от я почав робити вже по його технології. Це вже, не знаю, сота буржуйка буде, може і більше, я вже не знаю, чесно. Та я їх другий рік роблю. Та вони, виходить, всі хлопці мені дзвонять, нам ту буржуйку, зроби нам ту, що ти робив там, тому. Аби виготовити одну буржуйку, потрібно чимало часу та зусиль. Така пічка економна, компактна та функціональна, каже пан Володимир. Військовим на фронті вона без сумніву стане у пригоді. Мені хлопці показували, роблять із них навіть бані, собі паритися нормально, бані, камні наверх ставлять і роблять собі нормально бані. Так що, якби вона має товстий метал і великої 40-сантиметрової дерево, кидаєш туди дерево, то дуже много значить, дуже. Тому що, коли ти таки закидуєш туди, воно довго тримає, і ти можеш поспати. Далі я стараюся робити із труби такі середні, не дешеві, не дорогі. Вони темні мають бути, тому що то, там має бути, не може бути нержавейка, нікель, щоб не блистіло, то все темне. А вже туди вставляю такі решітки на гранати. Буржуйки виготовляють різного розміру та форми, зазвичай за бажанням самих військових. Матеріал використовують економно, відміряють і уважно розрізають без відходів. В бліндажі буржуйка може підтримувати тепло протягом всієї ночі. Крім цього, на ній можна підсушити одяг та приготувати їжу. Мені заказують, треба меншу буржуйку з ручками і пішлисьми, бо і взяв, ухопив, навіть горячу. Ухопив, переніс у другу, та розбиті там дома чи ще щось. Мені та кожна буржуйка йде під свої потреби. Це, наприклад, йде на СП, так? Вона буде там стояти, хлопці будуть приходити із нуля, обогріватися і далі йти собі. Чоловік каже, за день самостійно може виготовити одну буржуйку, адже її виготовлення – це доволі клопіткий процес. Я думаю, що якщо стати з рана до вечора, робити так дві буржуйки, можна зробити так, як ми двоє. Та якщо сам, то одну зроблю, бо тому що то треба все нарізати самому, якщо з нуля все різати. Якщо хлопці так приходять вечором, зараз ще прийдуть вечором хлопці, ми тут до 8, до 9, ми тут робимо до пізна, бо люди 4 години закінчують роботу і приходять сюди. Чухаю, нарізаю від фарби, відчуховую. Це вже не перша допомога для наших захисників. Місцеві активісти вже неодноразово передавали допомогу на фронт. Долучалися до акції чимало небайдужих. Є люди, що поможуть. Є з Чехії, там скидують. У мене там брат працює вже роки, теж все время організовує, скидують мені, допомагають, і на тому отак тримаємося. А якщо не люди від із-за границі, які там українці роблять, що вже там роками живуть, і мої там браті, кому вони всі скидують. Всі скидують, і я варю. Це все по моїх знайомих. Все. Що реально вийшли в ситуацію, що треба. Гаряча їжа, сухий одяг, тепло у бліндажі, в окопі та на позиціях воїнів сил оборони – це наша поміч, наш вклад у наближення перемоги над ворогом, каже чоловік. Волонтери кажуть, для бійців це свідчення того, що про них не забувають і чекають вдома. Допустимо, можна там, не знаю, картоплю спекти на скору руку зверху. В основному зігрітися, все, що їм треба, там у них нема чим грітися. То все робимо для хлопців, не лише не для себе. Щоб наблизити нашу перемогу, щоб їм було комфортніше зігрітися, то 100%. Пан Володимир каже, важливо, аби буржуйка була мобільною. Для цієї буржуйки то нормально, бо вона має бути ще й підйомна. Розумієте, її треба й понести. Так що, якщо, наприклад, один чоловік візьме, її так собі руку та й понесе. Розумієте, потяг і поніс. Стараємося оборити хлопців максимально. Скільки відправили таких пічок на фронт, пан Володимир вже й не рахує. Каже, головне зігріти якомога більше наших хлопців.